Далі ми поговоримо про тимчасові окуповані наші території, зокрема і місто Марії. У тимчасово окупованому Маріуполі катастрофічна ситуація з екологією. Річка Кальчик дедалі більше забруднюється, вода в ній має зелений колір через перекриття течії та неконтрольоване скидання хімічних речовин з бетонного міні-заводу. А до Азовського моря стікають каналізаційні відходи. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. Він зазначив, що проблеми з каналізацією набули вже масштабів колапсу.